Вітаю всіх, тому що розпочати зі слів «доброго дня» язик не повертається. Я, з вашого дозволу, розпочну з україномовної заяви, а ми потім перейдемо до англомовної. Приймається такий підхід? Хотів би, в першу чергу, сповістити про останні цифри, які щойно мені доповіло Державна служба з надзвичайних ситуацій. Загалом вже зараз знайдено 272 тіла, з яких 251 знаходиться в відповідних рефрижераторах на станції ТОРЕС. Ми відправили два ешелона по 4 вагони для того, щоб мати можливість вивезти тіла загиблих людей. Російсько мотивовані і керовані терористи не дають можливості вивезти ці тіла і покинути станцію ТОРЕС для того, щоб доставити їх у визначене місце. Загалом у нас в операції задіяно 810 працівників, з яких 355 – це працівники Служби з надзвичайних ситуацій України. Службою безпеки порушена кримінальна справа і створена слідчо-оперативна група, до якої залучені всі правоохоронні підрозділи України. І сьогодні прибувають додатково наші західні партнери, які також долучаються для розслідування цієї жахливої трагедії. Що стосується нашої позиції по розслідуванню, то вона залишається незмінною. Всеохоплююче, прозоре і повноцінне міжнародне розслідування. Україна готова до того, щоб передати координуючу роль щодо розслідування цієї жахливої трагедії нашим західним партнерам. Нідерланди можуть очолити цей процес в чіткій координації з українськими структурами і з всією міжнародною спільнотою. Що стосується автопсії і судово-медичної експертизи всіх осіб, які загинули, то в Амстердамі знаходиться одна з найбільш розвинутих світових клінік, і український уряд готовий транспортувати всі тіла загиблих до Амстердаму для проведення всієї необхідної незалежної експертизи. Російським урядом не було зроблено нічого для того, щоб дати можливість правоохоронним органам та службі з надзвичайних ситуацій та міжнародному співтовариству мати безперешкодний доступ. І тому завдяки всім використаним можливостям, в тому числі і неофіційних перемовин, нам вдалося зібрати тіла і вдалося зібрати частину доказів щодо цієї жахливої трагедії. На даному етапі в нас немає сумнівів про те, що цей літак був збитий. Причина падіння є ракетний удар, і, скоріш за все, це система БУК-М1. Так само абсолютно зрозуміло, що керувати і оперувати такою системою не можуть п'яні проросійські терористи. Це фахові люди, яких тренували. І у нас є дані про те, що таке тренування було на російській території, які отримували з боку Росії як фінансування, так і зброю, так і тренування і навчання. Саме тому ця жахлива міжнародна трагедія
Цей міжнародний злочин проти людяності повинен бути розслідуваний міжнародною комісією. Ще раз підкреслюю, що ми готові до того, щоб керівництво і координацію розслідування взяли на себе Нідерланди, як країна, яка найбільш постраждала, із залученням всього міжнародного співтовариства.